загальні відомості про процеси виготовлення швейних виробів. Значить, на цьому занятті ми з вами розглянемо основні поняття, що стосуються виготовлення швейних виробів та нормативна документація, яка використовується. Далі охарактеризуємо методи оброблення одягу та способи представлення технічного процесу виготовлення одягу. Зазначимо, які є операції по обробленню одягу, та якщо в нас вистачить часу, ми з вами визначимо економічну ефективність методів оброблення вузлів. Починаємо з вами з першого питання. Основні поняття та нормативна документація для виготовлення швейних виробів. На початку всього курсу варто сказати, що виробничий цикл виготовлення одягу, він складається з таких 7 основних етапів. Тобто вам, у вас є, виникає ідея, то ви створюєте модель, розробляєте конструкції. Далі вам необхідно, якщо ви говорите про виробничий процес в умовах масового виробництва, розробити і підготувати технічну документацію на модель. Далі матеріали до розкрою з врахуванням всіх операцій, що пов'язані з розбракуванням, промірюванням матеріалів, розрахунком кусків матеріалів. Четвертим етапом є розкрій матеріалів, п'ятим – пошиття виробів. Шостий, який також ми частково будемо розглядати, це кінцеве оброблення та контроль якості готових виробів. І сьомий – це вже стосується завершального процесу виробництва, це пакування, складування, контроль та зберігання з готових виробів на складах до відправлення їх на відповідні торгові точки і мережі. Тут ми з вами розглядатимемо п'ятий і шостий. І починаємо з термінології, яка стосується виготовлення одягу. Терміни, які використовуються, повинні бути вами вивчені і розумітися їхня сутність. Це не обов'язково, я говорю, що це треба знати на пам'ять, але суть кожного терміну вами повинна розумітися. Що таке тривалість технічних операцій? Це час, протягом якого відбуваються певні зміни, механічні, хімічні, фізичні, на предмети праці. В даному випадку ми розглядаємо виробництво одягу, тому предметами праці в нас є деталі, в нас є якісь оздоблювальні матеріали, це може бути мережево, канти і так далі. Предметами праці в нас є швейні нитки. В результаті певних змін, так, в нас відбувається зміна форми, розмірів та інших властивостей предметів праці. Тобто, якщо ми беремо з вами дві деталі, зшиваємо їх, якимось чином обробляємо зрізи, обметуємо, припрасовуємо, і щось далі, якісь операції робимо, ми з вами можемо отримати цілий виріб або якийсь напівфабрикат. Тобто, ми змінили предмет праці. Одягом є сукупність предметів та виробів, якими покривають частково, це штани і плаття, або повністю тіло людини, це комбінезон. Виріб – це системний об'єкт, який складений з частин деталей. Деталі – це якраз є ті предмети праці, які потім створюють також предмет праці. Це виріб, він уже буде більш складною конструкцією. Далі, деталі, які ми використовуємо, вони є неподільними, тобто це та частина виробу, яка нічого не використовується, вона тільки викроєна і вона є одинична деталь з однорідного матеріалу без застосування інших операцій. Складальною деталлю є та деталь, яка складається з кількох деталей за допомогою якихось певних операцій, з'єднаних між собою. Тобто, якщо ми візьмемо пілочку, її продублюємо прокладкою пілочки, ми отримаємо складальну деталь. Також складальною деталлю буде, якщо ми зшиємо частини пілочки, пришиємо до пілочки, наприклад, спинку, це теж буде вже складальна деталь. Це буде якийсь стан виробу. Вузол – це частина виробу, що складається з декількох деталей, функціонально зв'язаних між собою, в певному порядку. Тобто це в нас є шов, кишеня, застібка, якісь певні елементи. Це основні терміни, які стосуються поки що початкового нашого вивчення процесу виготовлення одягу. Далі, обов'язково, оскільки ви говорите про процес виготовлення одягу, важливими є нормативно-технічні документи, які використовуються. Всі терміни, які ми з вами до цього розглядали, і інші терміни, які використовуються в швейній промисловості, вони також нормуються технічними документами. Вони називаються державними стандартами, скорочено ДСТУ, тобто Державний стандарт України.
Основні чотири, які ми будемо їх використовувати, це вироби швейні та трикотажні, терміни та визначення, деталі швейних виробів, терміни та визначення, одяг верхній, платяно-блузкового асортименту, оскільки ми цей асортимент вивчаємо, і технологія швейного виробництва, терміни та визначення. Значить, стандарти датуються різними роками, це від 91-го, 92-го, 93-й і 5-й рік. І також стандарти, які ми будемо розглядати, що стосується класифікації стіпків, строчок і швів, ми про них поговоримо пізніше. Саме призначення нормативного документу у вас викладено в таблиці і структура, з чого складаються ці документи. Тепер ми поговоримо з вами про характеристику методів оброблення. Методи оброблення можуть бути різними. Методом оброблення називають прийом або систему прийомів, які виконують з метою виготовлення вузла або деталі, тобто з метою формування виробу. Є три методи оброблення, які розрізняють в легкій промисловості. Це послідовний, паралельний і одночасний. Послідовний метод оброблення – це той, який характеризується дією різних засобів праці. Тобто засоби праці – це те обладнання і предмети, які ми використовуємо. Там ножиці, машина, кілочок, лінійка, крейда – це теж засоби праці. Значить, отже, послідовний – це той, який характеризується дією різних засобів праці в різні періоди на одну ділянку виробу. Тобто, якщо ми з вами беремо, наприклад, зшиваємо центральну частину пілочки з бічною, ми використовуємо універсальну машину. Далі нам необхідно припуски швів запрасувати. Ми використовуємо праску. Далі нам необхідно ці припуски швів обметати. Ми використовуємо обметувальну машину. Всі засоби праці є різними, тому це є послідовним методом оброблення. Далі. Одночасний метод оброблення – це той, який характеризується дією засобів праці в один період часу на весь виріб. Одночасним методом оброблення яскравий приклад є це пароповітряні манекени при кінцевому обробленні виробу. Тобто ви вже маєте пошитий готовий виріб, на весь виріб ви його одягаєте, фіксуєте на пароповітряному манекені, на весь виріб діє один засіб праці пароповітряний манекен в один період часу. Але одночасно всі ділянки у нас будуть припрасовані, і пропрасовані, і пропарені, тобто функція значна виходить. Далі, паралельний метод оброблення, він характеризується дією багатьох паралельно працюючих засобів праці на виріб. Паралельний метод оброблення у нас може бути послідовно паралельним і одночасно паралельним. Значить, суть паралельного методу оброблення така. Ми виконуємо операцію, але при цьому обов'язково виконується одна з чимось. Наприклад, коли ми зшиваємо з одночасним обметуванням, або ми припрасовуємо з одночасним проклеюванням чи запрасовуємо. Наприклад, ми обробляємо низ, ми запрасовуємо припуск на оброблення низу з одночасним його закріпленням клеєвою павутинкою, клеєвою сіткою чи якимсь іншим клеєвим елементом. Це є паралельний метод оброблення. Всі методи оброблення можуть бути альтернативними, тобто такими, які можуть виконувати одну і ту саму функцію, але різним способом. Значить, на наступному слайді у вас показані методи обробки виробу, їхні різновиди, і вони показані ті, які використовуються при виготовленні швейних виробів і взагалом, які існують. Тепер я хочу з вами поговорити про, наголосити ще трошечки про альтернативні методи оброблення. Стосовно альтернативних методів оброблення варто сказати таке. Наприклад, якщо ви маєте, ви вже всі проходили, були на практиці, ви вже виготовляли певні вироби, і ви знаєте, як виготовляється клапан. Беремо найпростішу, одну з найпростіших невеликих деталей. Значить, клапан може складатися з підкладки клапана може бути продубльований. Так ось, якщо ми, не знаю, чи тут є зараз, немає. Хочу трошки перескочити наперед. Ось в мене є складальна схема обробки клапана і вам пояснити. Значить, альтернативними методами можуть бути методи, які виконують одну і ту саму функцію. Нам потрібна функція в нас виготовити клапан.
Якимось чином. Значить, може бути варіант виготовлення клапана, коли ми першою строчкою обшиваємо клапан підкладкою клапана на універсальній машині, потім вивертаємо, підрізаємо припуски, вивертаємо клапан, пропресовуємо, прокладаємо здоблювальну строчку другої операції. Тепер це один спосіб виготовлення. Альтернативним методом є використання, наприклад, не універсальної машини, а машини напівавтоматичної дії. Машина напівавтоматичної дії дозволяє нам так само обшити клапан підкладкою клапана, проте там використовуються спеціальні засоби, які дозволяють підрізати припуски швів, і обшивання клапана відбувається по контуру заданому, тому нам попередньо уточнити конфігурацію зрізу клапана не потрібно. Тому ми так само виконуємо обшивання клапана, операцію підрізання припусків виключаємо, ми вивертаємо клапан, припрасовуємо і знову ж таки прокладаємо здоблювальну строчку. Зовні клапан не буде відрізнятися від попереднього варіанту, але сама сутність методу, тобто ті операції, які включаються в цей другий спосіб, вони будуть мати різницю, і ця різниця у нас буде впливати на витрати на виготовлення цього клапана, і відповідно ці два методи є альтернативними, тому що вони виконують одну і ту саму функцію, за допомогою них можна виготовити клапан, але при цьому ми використовуємо різну суть процесу. Повертаємося до методів, про які ми говорили. Тепер варто сказати про порядок оброблення виробу при паралельному методі. Він може бути суміщений, об'єднаний і суміщено-об'єднаний. Сама їхня сутність викладена на схемі. Коли ми використовуємо паралельний метод, ми використовуємо два і більше прийоми, які виконуються одночасно при обробленні. Це може бути при цьому може використовуватися одна спеціалізована машина, дві і більше універсальні, дві і більше машини універсальні чи спеціалізовані. Способи представлення технічного процесу існує декілька. І найбільш наочні, які використовуються, це є складальна схема оброблення, тобто це графічне зображення обробленого вузла, на якому показано умовно складові частини вузла і зв'язки між ними. І це є розріз деталі або вузла, або плоске зображення, утворене в результаті вузла, перетину вузла площиною. Ми маємо з вами складальну схему оброблення, зображену зліва. Справа зображений розріз клапана. Значить, ми маємо з вами на складальній схемі зображено перетин площиною, тобто деталі, які в нас є, показані умовно показано способи з'єднування цих деталей, так позначення, але ми маємо ще обов'язково на складальній схемі сам наочно-схематично зображений зовнішній вигляд цього вузла. У нас розріз включає тільки перетин площиною, тобто те, що ми перетинаємо площиною, коли ми бачимо всі шари матеріалів плюс ниткові з'єднання з позначенням строчок постійного призначення. Ми часто з вами будемо зустрічатися з такими термінами, як складальна схема оброблення, вона у вас представлена зліва. Також ми будемо говорити про нумерацію строчок постійного призначення. На схемі, складальній схемі обробки клапана вони пронумеровані перша і друга. І розписати строчки постійного призначення, вказуючи обов'язково технічно неподільну операцію, якою виконують цю строчку. Тобто обшити клапан підкладкою клапана. Технічно неподільні операції починаються з дієслова того, яке дозволяє нам виконати ту чи іншу дію. Перше – обшити. Друга строчка в нас вказується прокласти оздоблену строчку по клапану, тобто дієслово прокласти. Так, тепер складальна схема обробки самої кишені може мати такий вигляд. І знову ж таки, ми маємо з вами складальну схему, винесені і вказані строчки постійного призначення і розписані строчки постійного призначення, які вказують нам обов'язково ту операцію, яка виконується на цій строчці. Далі. Крім складальної схеми, можна представити технологічну послідовність у вигляді технологічної послідовності оброблення в табличній формі. Вона у вас представлена на кишені, зображена, ось цю накладну кишеню, зображена на попередньому слайді. Включає технологічна послідовність оброблення в табличній формі, номер неподільної операції, назву неподільної операції, яка відповідає самій строчці. Ми можемо зазначати строчку постійного призначення, можемо не зазначати. Включає фах, тобто вид робіт, якими ми виконуємо ту чи іншу операцію. Значить, умовне позначення видів робіт
М позначає машинну операцію, ту, яка виконується на універсальній машині, С – на спеціальній чи спеціалізованій, вибачте. НА – це машини напівавтоматичної дії, ПР – це на прасці операції виконується, і П – це операції виконуються на пресі. Далі ми вказуємо обов'язково в табличній формі розряд робіт від 1 до 6, залежно від того, яку операцію ми виконуємо, існує класифікація розрядів і операції, які можуть несуть ту чи іншу складність, відносяться до розрядів. Також ми вказуємо витрату часу в секундах і обладнання, пристрої та інструменти, які використовуються для виконання даної неподільної операції. Крім того, технологічний процес можна представити у вигляді графічної моделі процесу виготовлення. Методика побудови графічної моделі полягає в тому, що нам необхідно для даного вузла або виробу визначити основну складальну одиницю. Після цього нам необхідно розробити узагальнену схему обробки, яку називають ще графічною моделлю. Значить, графічна модель технологічного процесу дозволяє нам кожну неподільну операцію, пам'ятаєте, в нас в табличній формі були неподільні операції, кожну неподільну операцію показати у схематичному вигляді. Ми її показуємо у вигляді кола, яке ми членуємо на 4 частини, де вказуємо номер неподільної операції, затрату часу на виконання неподільної операції, спеціальність і розряд. Позначення ІТИ вказує, що це номер неподільної операції відповідно до технологічної послідовності в табличній формі. Значить, чергування операцій в технологічному процесі може бути наступним. Це може бути послідовне чергування, коли всі операції виконуються одна за одною. Ми з вами вже говорили сьогодні, в прикладі наводили, що зшивання деталей пілочки. Тобто ми маємо з вами центральну частину пілочки і бічну. Ми виконуємо пришити бічну частину пілочки до центральної, розпрасувати припуски швів пришивання, обмитати припуски швів пришивання, прокласти, наприклад, оздоблювальну строчку прокласти оздоблювальну строчку і припрасувати пілочку з прокладеними оздоблювальними строчками. Далі операції можуть бути паралельними, послідовними, але вони з'єднуються в паралелі. Тобто ця частина операції є паралельною цим трьом операціям, які є паралельними цим п'яти операціям. Далі може бути варіант оброблення або-або. Тобто, наприклад, ми зшили частини пілочки, запрасували, наприклад, припуски швів зшивання. Далі ми можемо або обмитати пілочку, або, наприклад, обкантувати припуски швів зшивання. Далі ми знову прокладаємо оздоблювальну строчку і припрасовуємо. Оцей варіант або-або дозволяє нам використати певні варіанти для оброблення виробу, урізноманітнити їх, або використати інше обладнання, яке ми хочемо застосувати, чи, наприклад, досягти чогось іншого. Крім того, паралельний варіант або-або також представлений на рисунку Г. Він є дещо складнішим. Такі варіанти можуть використовуватись, наприклад, при виготовленні кишень. Також є плаваючі операції. Плаваючі операції – це ці операції, виконання яких в будь-якій частині технологічного процесу на певному етапі не заважає взагалі самому виробничому процесу. І ця операція не залежить від того, чи її виконують посередині, чи тут, до певного етапу, до певного проміжку часу. Така операція називається плаваючою, її схема показана на рисунку Д. Значить, загалом графічна модель технологічного процесу, її ще скорочено називають графом, має ось такий вигляд. Детальну побудову розглянемо на наступному занятті, на наступному включенні, але хочу сказати, що тут ви бачите, так? Бачите технічні операції, показані у вигляді кругів. Знову ж таки, вони поділені на 4 частини, зазначені всі параметри технічної операції. Тут перші 3 операції. Далі ми вказуємо в прямокутниках обов'язково деталі, з яких складається та чи інша ділянка технологічного процесу. І знову ж таки, всі технічні операції, які відносяться до оброблення, наприклад, центральної частини спинки, вони вказані під центральною частиною спинки, обшивки горловини переду під обшивкою, середньої частини ліфу переду під цією деталлю, переключила. При цьому до
цих операцій обов'язково направляються ті деталі, які з'єднуються з чимось. Наприклад, якщо ми говоримо про центральну частину спинки, то ми бачимо, що на 43-й, на жаль, не можу збільшити, на 43-й операції у нас відбувається з'єднування центральної частини спинки з бічною частиною спинки. Це буде 43S операція, тобто S у нас говорить, що це машина спеціальна, тобто, можливо, в нас тут виконується зшивання з одночасним обметуванням припусків. Такий граф дозволяє нам читати технологічний процес, не дивлячись в технологічну послідовність і не вишукуючи. Ми відразу можемо сказати, що, наприклад, для виготовлення спинки нам потрібна 13, 43, 44, 45, 46, 47, 48 операції. Все. І яким чином ми з'єднуємо деталі на цій операції, ми також бачимо. На 43-й нам необхідно бічну частину спинки, тесьма блискавка з'єднується на 46-й. Це дозволяє нам також побачити, які операції можуть виконуватися паралельно. Тобто, от дивлячись на цей граф, ми можемо сказати, що паралельно ми можемо обробляти спинку, центральну бічну і застібку, так? Паралельно ми можемо обробляти центральну частину переду, але при цьому попередньо потрібно обробити обшивку горловини і середню частину переду ліфу, ось вона, і вона потім з'єднується з 21-ю операцією. Але тепер ми знову повертаємося до термінології. Ми вже говорили з вами про технологічну послідовність. Згідно з ДСТУ 2162-93 року, технологія швейного виробництва, терміни та визначення є визначені, що таке технологія. Технологічна послідовність обробки. Тобто це є текстовий документ, який містить опис процесу виготовлення швейного виробу у вигляді переліку технологічно-неподільних операцій, про що ми з вами говорили, що розміщені за порядком їхнього виконання і зазначенням технологічних режимів, тобто це фах і витрати часу, засобів оснащення, обладнання та трудові нормативи, витрати часу, про які я вже зазначила. Збірною операцією називають ту частину технологічного процесу, яка пов'язана зі з'єднанням двох і більше деталей на одному робочому місці і технічно однорідному обладнанні. Збірною операцією у нас є, наприклад, зшивання частин пілочки, про яке ми говорили. Монтажною операцією називають з'єднання окремих вузлів у ціле для отримання готового виробу. Монтажні операції – це ті операції, які пов'язані зі з'єднанням великих основних деталей. Тобто це, наприклад, оброблення плечових швів, з'єднання бічних швів, які дозволяють нам з'єднати, наприклад, пілочку чи перед зі спинкою. Таким чином ми отримуємо вже напівфабрикат. Монтажними операціями також є операції по вшиванню рукавів пройму і з'єднання коміра з горловиною. Неподільною операцією, про яку ми з вами говорили, називають технічно закінчений цикл роботи, поділ якого на складові неможливий або недоцільний. Тобто це ті операції, які дозволяють нам описати певний вид робіт по обробці чогось конкретного. Для прикладу, зшити бічні шви, але нам недоцільно розписувати, зшити бічний шов лівий, зшити бічний шов правий. Єдина особливість, яка може бути, коли ми можемо розподілити ліві і праві частини виробу, це коли в нас виріб асиметричний і для нього використовується або інше обладнання, або використовуються інші витрати часу. Визначення економічності, економічної ефективності методів оброблення вузлів виконується за двома показниками, які представлені у вас на слайді. Найчастіше це СЗЧ – скорочення затрат часу, і ППП – підвищення продуктивності праці. Скорочення затрат часу і підвищення продуктивності праці – це показники, які розраховуються, і для розрахунку використовують затрати часу за діючим методом, той, який наразі існує на підприємстві, використовується, і затрати часу за проєктованим методом, то, який ви як технолог хочете впровадити і подивитися, чи дійсно є різниця між тим і іншим способами. Для цього використовують формули. Нам необхідно обов'язково знайти різницю між цими витратами часу, між першим і другим, і поділити. В першому випадку при визначенні скорочення затрат часу ми ділимо на втрати часу за діючим методом, в іншому випадку ми ділимо на втрати часу за проєктованим методом. Всі ці показники визначаються у відсотках. Для прикладу, складальна обробка
клапана представлена на схемі. Ми вже її з вами розглядали, сам метод оброблення обговорювали. Використовуються при цьому дві строчки постійного призначення по обшиванню клапана перша і про прокладання оздоблювальної строчки. Виходячи з цього, при розрахунку, підставляючи узначення, чекайте, перескочила, підставляючи узначення, ось сюди 169 мінус 152 поділити на 169, і тут ми використовуємо 152, ми можемо визначити чи цифрове значення економічної оцінки методів обробки.